Те, що Путін в Китаї, ну також очевидно, що він буде добиватись. Він буде добиватись, щоб всі його похвалив, щоб не всі сказав, що вони великі друзі з Росії, щоб не всі продовжив разом з Путіним таку антизахідну риторику. От. А за це всі візьме по повній. От в чому, а в цьому в мене немає абсолютно жодного сумніву, що путінська Росія за компліменти Китаю заплатить сповна. От. І нафтою, і газом, і деревиною, і золотом. Ну, тобто віддасть просто все, що необхідне. За оцю просто картинку пожимання рук між диктатором Путіним і, відповідно, лідером Китаю Сі.